Дочекалися, жителі лівого берега зустрічають українських військових. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Місцеві не стримують сліз від зустрічі із ЗСУ. Ці зворушливі кадри розчулили багатьох. Який населений пункт на відео достеменно невідомо. Утім, видно, що ці кадри зняті ще 17 листопада. Зазначу, Росія зазнає великих втрат на лівому березі Дніпра в Херсонській області. А сили оборони України розширили там свої плацдарми. Про це заявив заступник начальника штабу естонської дивізії з оперативної роботи полковник Яно Мярк. За його словами, українські війська просунулись на 2-3 кілометри на північний схід від Херсона і до 4 кілометрів на південний схід. Тим часом у соцмережах з'явилося відео монологу російського морпіха з лівого берега Херсонщини, якому вже розхотілося воювати. Вчора просматривав відео з записи екрана, сердлятки, короче, істочників там, командир скинув, як 3 числа в Кринках, наші 13 чоловік положили, а потім так, щоб наверняка гранати подбрасували з безпілотника. Смотреть дуже страшно. Взрывай душу, ты это такая, сидишь просто злой на эту армию и думаешь, не русская армия, это российская, российская, не русская. Пока что никаких изменений таких вот от командования не произошло. То, что мы морпехи, пока не сильно так и чувствуется. Так получать, это получаем пока еще больше. Так, куда мне? Не прямо. В общем, вот такая вот. Будем жить. Победа за нами. Хотя, как я сразу говорил, согласен на мир, это все делать.